На свершенна свята та миса Господин парох маті калапіш і зафалил на Господина Бога і на майтя Божя захубантія празніть і меморійну празника на Бречтянська та Чорква і зафалил на мисниці те, коя це дошли да отслужать свята та миса і зафалил на верниці те, коя це приправил за да бот хубань тозе празніть, а наситне і поздравил Господина Міті Салман за хубанті те 500 годин, коя дзедь на варш у месеца септембер. Също на свершань на святата миса сей благословила тітката, а след той напред черквата през песми тітката і бла воздигната да тіч сил до после пладне, като і бла снета доле і со се коцкал за нія. Нилка седем куце саха, Вицеле урте радусне песме се чуй без яд. Вицеле урте радусне песме се чуй без яд. До се де у другій отдельна тірвая від Брічтя, зову представим у слідвоштата емісія. Музика.
Thank you.